У Білій Церкві та Умані відновили централізоване водопостачання. Це зробили після аналізу якості води у річці Рось. Вона вже відповідає нормі. А у неділю, я нагадаю, внаслідок ДТП в Рось потрапило близько тонни отруйних речовин, які використовують для обробки полів. Через загрозу воду перекрили для 300 тисяч людей на Київщині та Черкащині. У населених пунктах нижче за течією заборонили купатися. За фактом забруєння водойми правоохоронці відкрили кримінальне провадження.